На жаль, можливо, в силу того, що у нашій громаді, дякувати Богу, не лунають вибухи, ми забуваємо, що в нашій країні йде війна. І війна почалась не в лютому місяці, і навіть не в 14-му році. Ця війна триває століттями. Століттями ми виборюємо для себе незалежність. Але якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не станемо єдиними, ми ніколи не здолаємо Русню. Ми ніколи не звільнимо свою рідну землю. І хлопці, і дівчата сьогодні віддають життя заради єдності нашого народу. Ми всі маємо об'єднатись, ми всі маємо вивчити і впроваджувати в побут чисту українську мову. Ми маємо відродити церкву. Ми маємо зрештою полюбити один одного. Саме за це сьогодні гинуть наші хлопці і дівчата. І я завжди кажу, що кожен із нас має прожити своє життя так, щоб наші хлопці, які сьогодні відійшли в Царство Небесне, стали нашими ангелами-охоронцями, щоб їм ніколи не було соромно за нас з вами. Війна триває, війна продовжує вбивати наших українців, руйнувати тисячі будинків, тисячу життів та судьб наших громадян. І війна йде не проти військових, а війна триває проти українського народу, проти української нації. І ми маємо зробити все, щоб це припинити. І не потрібно говорити, що коли це вже закінчиться, давай, дай Бог, щоб був мир. Мир може настати тільки після нашої перемоги. І ми маємо перемогти. Я в це свято вірю, що ці життя наших хлопців не віддані даремно. Слава Андрію, слава Україні, слава нації.